Отже, саміт нормандської четвірки, про який так часто говорять, може відбутися досить скоро. Скоро, але не так скоро, як хотілося б то українській стороні. А після чергового загострення на Донбасі і загибелі 4 українських бійців, президент України Зеленський вирішив, що треба діяти негайно. І не чекати на зустріч, що означає лише гаяти час, а збиратися терміново. І він почав телефонувати. Насамперед Москву, президенту Володимиру Путіну, що цілком логічно. Потім відразу президенту Франції Еммануелю Макрону. Ну, з Макроном то у Зеленського, здається, складаються досить дружні відносини. І нагадаємо, що президент Франції прийняв Володимира Зеленського ще до того, як той був обраний президентом. І відразу після інаугурації. Як кажуть last but not least у цій невеличкій кампанії канцлерка ФРН Ангела Меркель. З нею дзвонитися так швидко не вдалося. Причина цілком поважна. Меркель була у відпустці. Але коли вона йшла в цю відпустку, вона, власне, сказала журналістам у Берліні, що буде завжди на зв'язку раптом щось. Ми не знаємо, чи зв'язувалися співробітники відомства канцлера з нею, або вирішили, що питання може почекати. Або це вже сама Меркель вирішила, що це не якийсь форс-мажор. Але справа, здається, не в цьому, а в тому, що в Берліні не готові і не хочуть якоїсь термінової, непідготовленої зустрічі. А першою реакцією на останню ініціативу української сторони з боку офіційного Берліну була така. Речники федерального уряду, Міністерства закордонних справ почали повторювати мантри про те, наскільки стурбовані вони бувають кожен час, коли відбувається чергова ескалація на Донбасі, наскільки важливими є Мінські угоди і сам нормандський формат, власне нормандський формат. Але говорити про будь-які дати тут не готові. А до того ж, стверджують, що спочатку має відбутися зустріч на рівні політичних радників. А до речі, президент Макрон у своїй розмові, телефонній розмові з Зеленським, також нагадав, що планується зустріч на рівні офіційних представників всіх 4 сторін. І ця зустріч має передувати, власне, саміту. Така зустріч планується на кінець серпня і відбутися вона має у Парижі, адже попередня в липні відбувалася в німецькій столиці. Той сам саміт, коли вже він не відбудеться, має проходити в Парижі, оскільки попередній проходив в Берліні, в далекому вже 2016 році. З цього часу помінялася рівно половина четвірки, адже новачок тут не тільки Володимир Зеленський, а й президент Макрон. Решта Меркель і Путін брали участь у всіх попередніх самітах. Їх було 4. В 2014 році аж 2. Перший в Нормандії, власне, звідси і бере назву формат, нормандський формат. Друга зустріч відбулася в Мілані. Жодна з них не була ознаменована досягненням домовленостей. Але ж третя, яка проходила 11-12 лютого 2015 року в Мінську, стала дійсно знаковою і увійшла в підручники. 15-годинний марафон, сповнений очікувань, розчарувань, чого завгодно, міг би взагалі закінчитися нічим, якби не канцлер Ангела Меркель. Кажуть, що вона сказала, що ніхто нікуди звідси не піде, якщо ми не домовимося. І ось так народилися домовленості, які асоціюються у всіх зараз з мінськими. Хоча насправді мінські угоди були підписані ще у вересні 2014 року. Наскільки вже добрими були ці домовленості для України? Зараз в Україні критикують їх майже всі і кажуть, що вони були кабальними з самого початку, що виконати їх було неможливо. Але на Заході погляд трохи інший і кажуть, що вдалося головне – вдалося зупинити кровопроліття, масштабне кровопроліття і не допустити того, щоб ця пожежа перекинулася на Європу. Ну, з точки зору Заходу це дійсно дуже важливо було локалізувати цей конфлікт і не допустити його виходу за межі України. Так воно і сталося. Наскільки продуктивним буде п'ятий саміт, сказати важко, адже в жовтні 2016 року також все виглядало дуже непогано.
Три президенти і глава уряду домовилися розробити дорожню карту виконання Мінських угод. Доручили своїм міністрам закордонних справ протягом місяця зробити, підготувати, обґрунтувати основу для виконання цієї дорожньої карти і почати готувати з якимись конкретними вже результатами наступну зустріч на вищому рівні. Ми бачимо, що з цього відбулося. Жоден з пунктів не був виконаний, а глави держав і уряду не зустрічалися в такому форматі от ці самі майже 3 роки. Чого чекати від Німеччини цього разу? Скоріше за все, посилення тиску. Адже розчарування, не розчарування Україною, ні, а розчарування від того, що не вдається ніяк зробити якихось кроків, які би дійсно наблизили нас до нас всіх до миру, їх зробити не вдається. До того ж, в Берліні зростає тиск бізнесу. Звичайно ж, компанії не могли піти проти офіційної лінії уряду, коли санкції вводилися, але зараз вони роблять все, аби зробити так, щоб санкції були, якщо не зняті, то хоча б послаблені. Уряд такий тиск ігнорувати не може. В Берліні люблять повторювати, що треба говорити, треба розмовляти, навіть в часи криз, навіть в часи конфліктів, і особливо, мабуть, в часи криз. Розмовляти ж, звичайно, треба. Але ж не на кожен компроміс можна піти.